поєднати смачне з корисним пропонує хмельничанам один з місцевих ресторанів. Заклад започаткував благодійну акцію на підтримку військових, які боронять нашу країну на Сході. Всі подробиці знає Юлія Фоміних. «Свій за свого» – таку назву носить акція, що стартувала в одному з ресторанів нашого міста. Благодійну ініціативу Віктора Вікарчука тут підтримали та вирішили поєднати смачне з корисним, аби розпочати збір коштів для хмельницьких військових, які захищають країну на Сході. «В ресторані «Стейкхаус» СВ-клуба стартувала акція «Свій за своїх». Акція діє в підтримку хмельницьких воєнослужащих. 20% кожного чека ми направляємо на нужди наших воєнослужащих. Це дуба часть А0553. Мы первые, кто ввели эту акцию в городе Хмельницком. Приглашаем всех предпринимателей последовать за нами и присоединиться к этой акции. Однією з особливостей акції є те, що вона діє за принципом «з рук в руки». Ми закупаємо необхідні речі, перечень яких нам дають самі воєнослужащі. Акція діє на протяжении всього місяця. Всю інформацію ви можете посмотреть на одноіменному сайті «Свой за своїх» в соцсетях. Посетіть ресторан «Стейкхаус» і внесіть свій вклад в допомогу нашим захисникам. Поєднати смачне з корисним можете і ви. Зробіть вклад в безпеку України із апетитом. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.